Мінськ-1 нічого не дав, Мінськ-2 нічого не дав, Мінськ-3 ніхто і не розраховує, що він щось дасть, Будапештський меморандум не виконується і так далі. І от громадяни України штрикають інколи це в носа іншим громадянам, які хочуть миру, і кажуть: подивіться, воно ж нічого не дало. І ніби це має нас зупинити в пошуках миру. От я у таких громадян хочу запитати: а ви розумієте альтернативу? Давайте нічого не будемо робити. Нічого не будемо робити. Мені просто цікаво, як довго ми зможемо з вами чинити опір нашому ворогові, якщо ми нічого робити не будемо. Дипломатично не варто, бо нічого не виконується. Іншими способами ми обмежені в засобах. От я у вас запитую, тих, хто каже, що нічого не потрібно робити. Який у вас план? І чи є він у вас?